Одна водійка, четверо травмованих пішоходів. Надзвичайна подія у Харкові сьогодні приголомшила користувачів інтернету. Пізно ввечері на вулиці Сумській 23-річна водійка кабріолету Audi не впоралася з керуванням, в результаті чого збила одразу чотирьох пішоходів. Усі травмовані жінки. Наймолодший – 27, найстарший – 56 років. Усіх їх доставлено до лікарні. Поліцейські наразі встановлюють обставини цієї автопригоди. За попередніми даними, водійка Audi була тверезою. Проте неї вже розпочали кримінальне провадження.